Привіт, друзяки. Ну що, хочу оголосити умови конкурсу. Ну, так я його собі оприділив, що це буде конкурс. І будуть подарунки. Буде один подарок, основний приз, який буде розігруватися на основі конкурсу. От, зараз я кілька ще слів розкажу про сам подарок. Про сам приз, про сам суперприз, а в кінці я скажу умови, на яких це все можна буде отримати. Ну, а як на мене, це буде досить хороший комплект. Це буде така липова дощечка, на якій вже щось зроблено, на якій я ще, напевно, щось добавлю. Тут я тут намалював такий кружочок, ще для трьохгранової імчості, і, скоріше за все, ще контуркою. Тобто фучиком зроблю якісь, ну, щось ще придумаю, небагато для того, щоб можна було упражнятися. Це дощечка розміром 27 см на 32 см, тобто 320 на 270 мм. Товщиною вона у нас має там 17 мм, ну, тут ще можна і зворотню сторону опрацьовувати. От. І може бути як пано, може бути, ну, просто така цікава річ. Можливо, це буде комусь, скоріш за все, перша така дощечка, така робота. От. Умови чуть пізніше, в кінці відео скажу, а от розкажу кілька слів про сам приз, про сам подарок. Це косячок, ніж косяк, зроблена ручка, тут склена, така оригінальна ручка. Тут вставочка така горіхова, з горіха. Вставочка, ну, заточений і підготовлений до роботи. Косяк сам. От. Подумав, що сам косяк і дощечка якось суховато виглядає. Добавив я брусочок з наклеєною куском шкіри, для того, аби правити цей косячок. От. І я ще на тому не зупинився. Я вирішив додати фучик в приз. Це робочий фучик, цілком боєздатний. Ручка також була мною зроблена. Це все метал і робота пана Петра. От. Який займається виготовленням стамесок і різців. От. Так що, я думаю, приз достойний. От. Це такі бойові одиниці. Ну, от, закликаю до максимальної активності. Так, ще покажу, в принципі, як ріжеться цей косячок. Бачимо. Все чітко. Ну і фучик. Звичайно, також, також цінний інструмент. Бачите, я навіть не закріпляю заготовочку. В поперек, здовж. Ну, як завгодно ріже. От такі призи. Умови для того, щоб стати учасником розіграшу цих призів, достатньо прості. Потрібно купити онлайн-курс. Щоб його купити, потрібно пройти невеличку реєстрацію, заповнивши форму, онлайн-форму. Вона є безпечна, не переживайте, там нікому це не розголошується. От. І після цього ви отримаєте чітку інструкцію, як можна проплатити і як можна стати учасником онлайн-школи. В даному випадку учасником першого курсу з різьблення. Учасників повинно бути не менше 10.
І часу дається на це все для реєстрації і отримання курсу 2 тижні. Через 2 тижні ми підбиваємо підсумки і проводимо розіграш. Буде 10 людей, буде між 10 людьми проводитися. Буде 20 людей, буде між 20 людьми проводитися цей розіграш. А ці люди, які вже є зареєстровані, і з тих чи інших причин ще не придбали курс, там думають, вагаються, чи ще щось їм заважає. Просто їм залишиться проплатити, вже реєструватися не треба, і отримати посилання на онлайн-курс. Ну так, коротко чи не коротко, можливо, трошечки забагато зайняв вашого часу, але так хотілося максимально доступно і правильно пояснити, що я збираюся зробити. І що ж, бажаю всім удачі і всім до зустрічі.